Коля Глинський, щоб вона була, що відбувається у світі, що відбувається в Європі. Це пов'язано з тим, що у нас була одна з перших тем, коли ми почали говорити про національну єдність, ми почали говорити про місію України і вийшли на це питання, навіщо Україна світу. Ми знаємо, для нас, для слобожан, це особливо важливе питання, місія України, тому що коли справді оця невизначена людина, про яку ми з Денисом Подячим вчора говорили, вона ще формує своє ставлення взагалі до України, до існування України і так далі, вона, ця невизначена людина, каже, а навіщо воно? Навіщо воно не тільки мені, але й взагалі до чого я долучаюсь, до якого проєкту? І тому питання, ми спробували його з такої кавалерійської атаки наскочити, тобто ми так розраховували, що існують люди, які вже його досить таки серйозно опрацювали, і нам достатньо зібратись в своєму колі, мається на увазі, щоб просто пригадати цих класиків, які відповіли на ці питання. Взяв і написав там той чи інший класик і сказав, Україна світу для того, тому виконуйте цю місію, мається на увазі ми всі. І коли ми зібрались, виявили, що ми таких класиків не знайшли. Тобто всі класики, так би кажуть, що любіть Україну, бо ви її діти, але і тиснуть на нашу совість та мораль, але в принципі, якщо мова йде про те, що ми говоримо, нація – це постійний вибір, це кожен день вибір, то коли людина сучасна, раціональна, інформована приймає цей вибір, то ми цій людині повинні запропонувати більше, ніж просто любити, бо ти тут народився. І тим більше, що це стосується і питання міграції, тобто це дуже багато питань, про які мені не варто зараз вам нагадувати. Тобто ми спробували вийти на це таким наскоком, не вийшло і зрозуміли, в тому числі завдяки тому, що нам про це підказав вже відійшовши від нас наш харків'янин Шевельов, Юрій Шевельов, він казав, що будь-яка нація якраз на тлі моменту реалізується. Тобто не просто вона є чимось незмінним, світ змінюється, відкриваються якісь виклики, відкриваються якісь можливості, і в цьому світі або нація реалізується, або вона пропускає ці виклики. І зрозуміли, що ми не розуміємо, тобто у нас нема спільного бачення цього світу, в якому ми є, його тенденцій, і відповідно ми не можемо ні дати відповідь, якою повинна бути Україна в цьому світі, а особливо, якою повинна бути Україна в світі, щоб вести вперед і процвітати в цьому світі. Більше того, тут ще й наступний момент, що якщо ми знову, наше вже покоління, виявиться не готовим до цих викликів, навпаки, якщо воно виявиться готовим до цих викликів, які цей світ нам пропонує, то, мабуть, і ми зможемо скористатись, витримаємо, то тоді ми справді відбудемось як нація, яка є успішною і так далі. Якщо ми ці виклики не зрозуміємо, то те, що сьогодні прозвучало, я думаю, більше будуть говорити спікери, то тоді буде взагалі під сумнів поставлено взагалі існування нас як нації. Про це, в принципі, під цим кутом це і є тим головним питанням до наших сьогоднішніх спікерів. Так що ж в цьому світі відбувається? Де наше місце? Це вже наступний крок після того, коли ми зрозуміємо, що ж відбувається в світі.